Доброго дня ще раз всім. Ви на каналі Дачечка, мене звуть Наталя, Україна, Київська область. Якраз завершила знімати першу частину, сьогодні 2 серпня. І як оперіщив дощ, довелося швидко ховатися в будинок. Якраз згадала, що до зйомки зробила чай, хотіла попити чаю. Тепер завдяки дощу успішно можу зайнятися цією справою. Поки знімала квіточки, мій чай практично охолов. Хотіла попити чаю. І ось ще одна лавочка, яку ми зробили на цьому тижні. Так само із того, що в нас було. Валялися іржаві такі старі-старі ніжки з-під якогось стільця. Два комплекти без сидіння, просто ось ці металеві конструкції, одна і друга. Колись було два стільця старих, і так вони іржавіли ці конструкції. А дощечки, у нас було ліжко дерев'яне, і з часом воно розхиталося, ми поміняли на металеву конструкцію, а сам каркас ліжка розібрали, і знизу були ось такі балки, на які кріпилися ламелі. І попідрізали ці балки на потрібну довжину, зробили додаткові отвори для кріплення, і на болти ось так їх прикріпили, просверлили у металевих оцих ніжках стільчика. Також сверлом зібрали, а потім пофарбували фарбою, яка залишилася після того, як ми паркан минулого року, ось тут на воротах, оці всі металеві деталі фарбували в чорний колір, і більше ніж половина залишилася фарби. І ось примінили її сюди, тому що з часом фарба висихає і потім просто викидається, а так буде лавочка. Тепер за столом усі зможуть поміститися. Не потрібно буде тягати постійно табуретки. У нас така невеличка веранда. І тут знаходиться такий диван. Також ми його зробили. Ось я пошила чохли на липучках. Зробили із старих дверей. Колись з ванної кімнати, із туалету двері зняли. І з цих старих дверей зробили диван, і потім я пошила матрасики і нашила чохол. На липучках він клеїться до дивану, щоб він не знімався. І також обклали залишками старої плитки столика. Після будівництва залишилося багато різних брусочків, палочок. І ми зробили із них столика, обклеїли, і тепер ще буде лавочка. Столик також був пофарбований залишками фарби, але тої фарби, якою ми перший раз ще фарбували ворота чорною. І це вже другий раз, через 10 років пофарбували, знов залишилась чорна фарба, і тепер буде ще й лавочка. Ось так. Ця лавочка планується, що вона буде стояти під будинком, там, де попередньо я вам показувала. А коли приїжджають гості і коли потрібно розсадити, тоді будемо її переносити сюди. А так вона буде в основному або в садку стояти, або під будинком збоку. Дуже багато часу ми проводимо на цій веранді. Стараємося у теплу пору року завжди тут обідати, вечеряти. У мене на колонни біля веранди підсаджена актинідія. Ліани такі величезні. І ось коли йде дощик, цікаво спостерігати, як крапельки стукають по листочкам актинідії. І розлітається водичка кругом від них. Зараз трошки дощик вщухне,
І якщо ще буде досить світло, ще пройдемося по городу, покажу, які справи на городі. Почала я вже заквашувати на зиму огірочки. Огірочків не дуже багато, ось вчора вибрала. На дві повних баночки не вистачило. Зараз вони підростуть трошки, і завтра я вже доверху закладу баночки. При квашенні це не страшно, так можна робити. І ось чекаю ще на свою чергу кабачки. Також хочу законсервувати мариновані на зиму. Зробити є у мене рецепт, називається «Кабачки як огірки». Ось хочу його зробити. Продовжую переробляти яблучка. Тут білий налив і папірку вже ми почали рвати. Вчора ще 4 ящики вибрали. Поки що я все так само роблю із них мармелад чи пастилу, ще кажуть, ось таку з горішками. І просто жартуємо ми дома, що з'їдаємо ми цей мармелад швидше, ніж я його варю. Те, що в сушарку не влазить, закриваю в такі невеличкі 200-грамові баночки, просто як повидло. Ось також чергова партія стоїть під рушничками. Охолоджується. А в сушарці чергова партія майбутнього мармеладу сушиться. А на вулиці дощ просто стіною стоїть. Нічого не видно за ним, ніби туман. Люблю літні дощі, зливи. Вони дуже швидко, стрімко проходять. І ось уже через годинку-півтори усе і випогодилось. Зараз спустимося у сад і далі покажу, що достигло у мене на городі. Ось наша клумбочка із флоксами, що я вам показувала. Гарне все-таки після дощику умите. Листячко зелене. В повітрі пахне свіжістю після дощу. Яблуньки вмиті, листочки аж виблискують. Уже потрібно яблуньки підстригати. Я завжди це роблю одразу після збору врожаю. По мірі того, як достигають яблуні. У мене вони всі різного терміну дозрівання. Дві дальні – це папірка і білий налив, та що ближче, ось, на яку ми з вами зараз дивимося, я не знаю її назви, червоного кольору яблучки. Вони середнього сроку достигання. І ще є одна біля лохини. Вона найпізніше достигає. Це приблизно у вересні місяці, на початку вересня. Але це не зимове яблуко, воно не лежить довге, десь приблизно до Нового року і усе. У нас 4 яблуньки, вони дуже-дуже старенькі, їм, мабуть, більше вже 30 років. Гарно вони плодоносять щороку, але в один рік більше врожаю, а в другий рік менше, через рік виходить. Завжди я їх підстригаю. Тому що, якщо не буде стрижки, вони будуть дуже високими, це стандартні дерева. І в планах, коли вже ці яблуньки пропадуть з часом, я хочу більш низькорослі посадити, щоб легше було доглядати за ними. Так виглядає наш квітничок за будинком, що перед вікнами кухні знаходиться зверху. Трояндочку ангела гарно видно, ехінацеї рожевим кольором цвітуть.
гарні після дощику кольори у листочків. Всі-всі-всі різні відтінки зеленого, які тільки можна собі уявити, вони всі після дощику виблискують. І гарно так зверху видно різницю кольорів. Приємно вийти після дощу, подивитися на сад зверху. Очітки позрізала, очітки зараз такого бурого відтінку, ще не відросли. Після дощів повинні піти у зріст. Ну що ж, спускаємось, подивимося, що там достигає на городі. Намочив дощ помідорчики. Деякі сорти нормально реагують на дощі, а ось цей сорт помідора дуже сильно тріскається. Ось бачите, це від дощу, це від вологи надмірної. Почали вже помідори достигати. Вже ми їх активно споживаємо. Тиждень приблизно. Різні сорти тут у мене. Цей на ляну схожий. Садила я ляну. Цей схожий на саньку. Був у мене тут десь і Фатіма, і товстий Джек, Тарасенка сорти. Різні-різні є помідорчики. Ось такі є екземпляри, бачите. Також вони від занадто сильної вологи тріскаються. А ось ці менші за розміром помідорчики, але в них немає такого. Вони не тріскаються. Тут з цієї сторони під виноградом висадила я рядочок аліуму, пересадила, вірніше. Він ріс на квітничку перед вікнами, перед будинком, але дуже сильно почав розростатися і став забивати смілку клейку. І тому я його сюди відсадила. Ось тут скоро також буде бордюрчик квітучий. І дуже-дуже пишний цього року височенний кущ астрину англійської. Цвіте вона яскраво-яскраво малиновим восени. Починає розквітати кінза, коріандр. Хочу зняти насіння. Дуже мені подобається домашня спеція, домашній коріандр. Я його підсмажую на сковорідці до золотистого і потім перемелюю. Набагато смачніше, ніж магазинна, набагато ароматніша виходить. Рання капустка. Уже споживаємо її потрошку. Цього року надзвичайно багато білокрилки. Уся обробляла і знову багато білокрилки. Її просто кишить цього року. Мабуть, доведеться ще раз обробити. Не хочеться лишній раз робити обробки, але народні методи надовго не допомагають. 2-3 дні, і її знову повно. Вчора вибрали ще 4 ящики яблук. Ось починаються у нас оси в цей період. Вибирають стигле яблуко, надкусюють його, бачите? І воно починає в цьому місці гнити. Он вона сидить. Влаштувала собі обід. Люблю я комах, але ос чомусь не люблю. Вони все псують, лізуть кругом
і після оси залишається ось така картина з яблуками. Гарно виглядає город на початку серпня. Починають достигати помідори. І такими, як на ялинках, як ялинкові іграшки, червоними кульками яскравими звисають з кущів. Подобається мені, як це виглядає. Капустка вже така велика. Капустка схожа мені на троянди. Величезні, зелені пуп'янки троянд, які ще не розквітли. Також дуже декоративно. Почали вже тугішати котянчики на пізній капусті. Це ще м'якенький. Деякі зовсім маленькі. Дуже густо вона посаджена у мене. І на ті качанчики, які затінені були, вони гірше розвиваються. А от ранню капусточку я не встигла до дощу зняти. Вчора вона нормально стояла, я ще думала, що треба її вже вирвати. А сьогодні пішов дощ, і вона, бачите, репнула. Терміново треба її потушити або зробити з неї якийсь салатик. Ось так, ранню капусту вчасно потрібно знімати. Є в неї така властивість репатися від дощу, коли вона вже перестигає. Це високорослі помідорчики. Ось цей великий помідор. Це мій улюблений. Найбільше я його люблю, але чогось цього року він лише один у мене. Хоча я 10 штучок садила. Це називається сорт апельсин. У нього жовто-гарячий колір. Дуже мені подобається його смак. Цей помідорчик рожевий буде. Черіки цього року ось такі, бачите. Це із мого насіння. Вперше я спробувала зібрати своє насіння. Завжди купувала насіння. А це вперше зібрала. І вийшло. Ось такі черіки. І ось там всередині жовтенькі сливки. Ось ці. Це мене сусідка пригостила помідорчик. Сказала зібрати з них насіння. Що вона вже багато років так робить. І ось я також спробувала. І в мене вийшли. Вони високорослі, жовтенького кольору сливки. І дуже-дуже солодкі на смак. Смачні помідори. Ці черіки також солоденькі. Знову в Періщів дощик. Зараз уже будемо тікати з городу. Боюся, що намокне телефон. Ось. Жовтенькі, червоні, рожеві. Різні помідори є. Кабачки потрошку в'яжуться. Буду консервувати уже. Огірочків менше вже. Вже, бачите, ось такі огірочки. Стали ночі холодніші, і вони вже повільніше наростають. А ці втекли у мене із парника. Такий дірявий був парник, і вони в дірочку втекли. І вже поверху плетуться. Вже я їх не зачіпаю, хай вони так і ростуть. Огірочки є потрошку, але не дуже багато. Там, тут висить. Ростуть повільніше, вибираю їх уже раз в два, в три дні. Потрошку починаю вже переробляти на зиму. Вже огірків ми наїлися. Уже ці всі огірочки підуть на заготовки. Нам вистачить. Низькорослі помідорчики. Ось так зараз виглядають. Також тут різні сорти. Це ляна, швидше за все. Є на деяких помідорах вершинна гниль і ось такі плямочки. Але я вже нічим не буду обробляти, просто забираю такі томати і все. Почала нарешті я вже розсаджувати вусики, стаканчики знімати. Бачите, такі роблю.
судочки, в судочки 10-12 стаканчиків в мене влазить, і підсаджую вусики. Потрібно мені зняти 120 штучок, я порахувала. Більше не буду робити. Ось 50 уже розставила, і ще залишилося. Це на цьому сорті. А той сорт більш пізній, він ще вусики не кидає, пізніше зніму його. Малинка Джанджі, вже бачите, відцвіла і зав'язалася. Це ремонтантна малина. Оце вже її друге плодоношення буде в цьому сезоні. Сподобалась мені ця малина. Буду її трошки більше розмножувати. Тому що з 5 кущиків лише 3 в мене прижилося. І ось уже я бачу, що там на тому кущику можна декілька взяти відводочок і розвести її. Потрошку-потрошку розведу більше собі. Вона сама рання із усіх, що в мене є, виходить. І осіннє рання в неї буде більш плодоношення. Сподобалось мені. Все, вже зовсім в Періщі в дощ. Я не знаю, ми... Залишилося у нас трошки шашлику. Хотіли сьогодні його досмажити. Димок іде вверх. Чи вийде, чи ні з таким дощиком. Зараз ще спробуємо робити. Дощ все сильніше і сильніше. А ми якраз розпалили мангал. У нас залишилася частина шашлику, який ми не встигли висмажити. І хотіли зробити це сьогодні. Так що не знаю, ось так під дощем палимо. Сподіваємося, що дощик трошки дасть нам часу, і ми встигнемо зробити нашу справу. Так, шипить. Падають краплі на розпечені дрова і шиплять. Ну, спробуємо. Якщо в крайньому разі не вийде сьогодні, то завтра може досмажу. Така у нас з вами вийшла прогулянка під дощем, мокра. Але зате дуже все свіжо, зелено, кольори яскраві. Бажаю, щоб у житті було якомога більше таких яскравих кольорів і свіжості. Бажаю усім миру, добра, здоров'я. Дякую усім, що прогулялися зі мною садочком. Дякую за увагу. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. Ви ділитеся своїм досвідом. І він часом буває надзвичайно цікавий. Бажаю усім всього найкращого. До побачення.